На якому закордонному стадіоні збірна України відіграла найбільше матчів? Стад де Франс, Уемблі, Максимір чи Раздан? Це в Єревані. А що з Максимір? Що, два рази грав? Ну... Три рази. Хоча постійно в певних вирішальних матчах грали. Так, складалось так. Ну, давай Максимір. Максимір. Угу. Правильно. П'ять разів. П'ять разів. Да. П'ять разів збірна України – це той іноземний стадіон, на якому найчастіше грали. На Стад де Франс, на Вемблі – по три рази. Ну і Еревані саме на цьому стадіоні – два. Бачите? Так що от Україна-Хорватські – два бали вам.